Поклоняться Тебе единому истинному Богу, Его же послались Иисусу Христу, молитвами Богородицы и святителя Иосифа и всех святых Твоих, яко святый си Боже наш и во святых почивающий, посвящается с часовни сия окропение выдаси священное во имя Отца и Сына и Святого Духа. Посвящается часовня сия окропение выдаси сия священное во имя Отца и Сына и Святого Духа. Посвящается часовня сия окропение выдаси сия священное во имя Отца и Сына и Святого Духа. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, святого исповедника Иосифа, Маромужеского Чумалинского и всех святых, помилуйте и спасет нас, яко благ и человеколюбен. Мои братья и сестры, дорогие односличане, я всех поздравляю со свячением всего места, часовни, честь нашего земляка, односвящанина, святителя Иосифа Чумалинского Маромужеского. Нынешний день, коли церковь святкує неділю всіх святих, символічно, що ми освячуємо місце, ікону нашого святого земляка. Святих на землі много, і поки буде існувати цей світ, кожне покоління буде давати свої плоди святості. Для нас з вами дуже важливо пам'ятати, що ми православні і ми свою віру вистраждали. Святий Іосиф, як пишуть історики, він не був дуже посвяченою людиною, але своїм життям і своїм таким глибоким корінням, яке веде від святих равноапостольних Кирила і Мефодія, просвітителі наші, віддали йому сильну кріпку віру, і таку віру, яка давала безстрашие захищати і сповідувати православну віру. Оце місце, дай Бог, щоб було символом і напоминанням кожному поколінню, яке буде проживати в селі Чумалеві, що задача кожного із нас виховувати дітей в вірі, любви до своєї батьківщини, подібного патріотизму, який дається не голословно, а дається від труда на своїй землі, від виховання, від освіти, від тих людей, які сповідують нашу святу православну віру. І ще хотів би всіх нас застережити, щоб це місце було святим. Тут воно в центрі. І не дай Бог, щоб якісь були неподобаючі цьому святому місцю дійства. Треба захищати, треба. І це також буде виховувати і нас самих, і наших от дітей, тому що ви пам'ятали і святого Іосифа, і пам'ятали своє призначення. Наше призначення – жити в святості. Мы граждане
небо, але земну прописку. Подай Бог, щоб така прописка, як мав святий Іосиф, передавалася кожному із нас, хто тут живе, народжується і трудиться на своїй землі раді своїх родних, близьких і раді майбутнього нашої батьківщини. Зі святом всіх! Блаженнейшому митрополитону Прію, господину нашому, високопреосвященнейшому митрополиту Марку і господину високопреосвященнейшому митрополиту Антонію, всему освященному собору. Богохраним и стране нашей, христолюбивым властям и воинствия, и рабом Божиим, потрудившимся в создании и благолепном украшении часовни сия, и всем зи предстоящим молящимся, подай Господи милость, мир, изобилие плодов земных, и сохрани их во здравии и спасении на много лет.